Попередньо 7.15 ранку сьогодні, 12 липня, відбулося за адресою провулок Перший басейн 16, відбувся обвал покрівлі і деяких несучих конструкцій. Наразі, слава Богу, без жертв. Наразі там працювали служби ДСНС, були комунальні служби міста, на місці знаходилась районна адміністрація. За вказаною адресою проживало 5 осіб без постраждалих. За попередню інформацію, даний будинок в 1983 році був визнаним аварійним. Документи, що стосуються дозвільних документів проживання даних осіб за вказаною квартирою, на теперішній час не надано. З'ясовуються обставини всі, на підставі чого люди перебували саме за цією квартирою. Повторююсь, після обвалу без жертв людям на даний момент надається вся необхідна допомога. Люди забезпечені водою, їжею, одежею, всі комунальні служби там знаходяться на місці. З'ясовуються всі обставини, що стосуються дозвільних документів проживання даних осіб. У разі необхідності переселення цих людей районна адміністрація вже працює над цим і вишукує можливість надати їм житло.